Найбільше додаткових потягів на кінець квітня, початок травня призначили на захід країни. 7 потягів, які планують здійснити 48 рейсів. 8 додаткових поїздів курсуватимуть у кримському напрямку. Заплановано 22 рейси. Конкретно через Тернопіль під час травневих свят додатково призначили 5 поїздів. В основному йдуть загружені поїзда, які їдуть до Києва, по столиці. І тому нам на ці свята, травневі і на Пасху, додали пару поїздів. Це, значить, є поїзд 554-й Тернопіль-Київ. Він відправляється з Тернополя 15:50 і приїжджає в Київ 22:40. Так само ще додали поїзд 208-й Ужгород-Київ, 225-й Харків-Ужгород і 226-й Ужгород-Харків. І додали ще 212-й поїзд Львів-Москва. Відправляється від нас 18:25, в Москві буде в 2-й годині ночі. На деякі додаткові потяги вже можна купувати квитки. На інші поїзди попередній продаж відкриватимуть пропорційно з підвищенням попиту пасажирів, розповідає Ольга Бакай. Квитки на 28-30 квітня до Києва розкуповують уже сьогодні. Пілотний метод дають нам, коли залишається менше 9 місць в вагоні, дають ще в продажу цілий вагон. Цей пілотний метод, він є. І люди можуть, підходити і купляти собі ще квитки, але на даний момент квитків є вже небагато. Люди вже трохи розібрали, тому що і студенти їдуть на свята, і так само, коли зворотні білети після свят, вже місць майже нема. Додаткові потяги будуть курсувати з 27 квітня до 12 травня. Квитки на додаткові потяги, наголошують на станції Тернопіль, будуть на 30% дорожчими.